Назва дуже мінлива. Спочатку це був Dark and Bright Map Івано-Франківськ, потім був Black and White Map Івано-Франківськ. А зараз це просто карта унікальних локацій. Суть проекту дуже проста. Люди логіняться через соцмережі і наносять якісь цінні локації в місті. Це може бути точка, де бомжі нападають на людей і забирають гроші, або це може бути точка, де найсмачніше морозиво в місті і там великі черги, або це може бути відкритий дах, де можна повести дівчину, попити вина і помилуватися зірками. Тобто суть в тому, щоб люди мінялися ідеями, мінялися якимись цінними знахідками, секретними місцями між собою, і за рахунок цього усі ми станемо багатшими, і ніхто не збідніє. Як тільки ми отримуємо трошки серйозніше фінансування, одразу ми додамо можливість додавати фотографії, додавати коментарі, тобто під кожною локацією будуть дискусії, насправді, палки. Для когось цей сквер противне місце, бо там каменюки, я про сквер Афганців, оцей піонерський парк колишній. От, а для когось це місце сили, місце пам'яті, і мені дуже цікаво послухати ці дискусії між старшим поколінням, між молодшим, між людьми, які мають там досвід АТО, і між людьми, які постійно глибоко сидять в тилу. О, це для мене дуже цінно є.